Так, у будинку музею Дмитра Чижевського зустрічають учасників науково-практичної конференції «Творчість Григорія Сковороди як феномен української філософської думки». Захід присвятили 300-річчю філософа, наукова спадщина якого актуальна зараз як ніколи. Великий Черчилль сказав, що якщо не витрачати свої сили, свої ресурси, свої гроші на культуру, то навіщо тоді наші хлопці сьогодні на фронті воюють? Перефразував, але суть зрозуміла. Ми поважаємо, цінуємо нашу культуру, ми любимо нашу культуру, ми знаємо нашу історію, ми навчимо нашої історії наших дітей. Під час заходу презентували нові експонати музею – портрети Дмитра Чижевського та його батьків. Їх автор – заслужений художник України Олександр Охапкін. Він навмисно зобразив юного науковця з різними предметами, що розкривають багатогранність дослідника. Починав навчання математично-фізичний напрямок, тоді перейшов на філологічний. Тобто його багатогранність мала бути якось відображена в усьому полотні. Тому я так подумав, що всі речі, які будуть на столі поперед нього, мають слугуватися для того, щоб можна було якось розкрити його майбутній профіль діяльності. Місце проведення конференції обрали не випадково, адже дослідники переконані, що ніхто не зумів зрозуміти Сковороду так, як це зробив Чижевський. Він знайшов саме корені, джерева, з яких зробив Сковорода свою філософію. Ви таки знайшов цієї філософії Сковороди. Знайшов їх де? У містицизмі, античному, середньовіччому. І якщо пересічна людина, закінчивши курс середньої школи, розуміє Сковороду по байкам, про бджілку, то уявіть собі, наскільки глибоко копнув Чижевський, що він дослідив це аж до коренів античного містицизму. Сучасні науковці вважають Григорія Сковороду головним філософом України, який ще майже 300 років тому визначив українську ідентичність і її головних ворогів. Сакраментальна фраза «Світ ловив мене і не піймав». Він, можливо, вкладав Сковорода в неї щось більше. Можливо, він мав на увазі навіть імперію, яка його не змогла приручити. Оту імперію, яка сьогодні, яка тоді воювала проти українського, і сьогодні воює проти українського. Участь у конференції взяли науковці, вчителі, музейні та бібліотечні працівники з усієї області. Захід допоміг дещо краще збагнути філософський посил Григорія Сковороди, зокрема у контексті досліджень Дмитра Чижевського. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN.